вже більше не бачила її. А ви вискочили за хати і мені дорогу перебігаєте. Та я бачите і зупинилась. З хорошою людиною ніколи не розминешся. Дай Боже вам доброго здоров'ячка. Дякую на доброму слові. А я ось на базар поспішаю. Хочу дещо купити, а дещо продати. А що це у вас у кошику? Бурячок, морквочка, молочко, гарненьке все. Гарненьке. Та працюєш, не покладаючи рук. Кожного дня роботяща, сусідочко, роботяща. Недаремно кажуть, гірко поробиш, солодко з'їсти. А це ви, сусіденько, собі нову спідницю придбали. Синенька в квіточки. Так, це мені чоловік. А як ваші діточки? Такі слухняні, такі роботящі. Мій син та моя дочка? Знаю, знаю. Дуже вже гарні. Ваша Гануся, я квіточка. Ваш синок, як дубок молоденький. Яка радість вам, яка радість. А, до мене вчора гості приходили. До моїх дітей. Вчора в мене теж гості були. Степан зі своєю устрою. Та все розпитували про вашу доньку. Правда? Мабуть, скоро сватів пришить. То ж мене покличте, і я свого доброго слова скажу. Варті ви того, сусідочка, варті. Дякую. Ну, прощавайте, сусідочко. Наговорилася я з вами, дось хочу. Боже, Ганна йде. Прощавайте. Ганна! Шива! Добрий день, моя дорогенька кумасю. Дуже рада вас бачити. З хорошою людиною хоч у ліс, хоч по дрова, хоч поворати, кажуть у нас. Я рада, що ви живі, здорові. А що я зустріла тату? І що? Бігла на базар. Вискочила за рогу вулиці. То я ж злякалась. Ну дости мене чорти з пекла. Хвалилась, що на базар поспішає. Роздайся, море, бо жаба лізе. Показували мені бурячки, морквочку, молочко. Таке все паршиве. І хвальби повні торби, а вони порожні. Катерина, її чоловік та її діти дуже... Не кажіть, не кажіть. Хвалилася місця, що в них їсть, як у жеребця. Та ніхто тому не вірить. А що? Що? А ще спідницею своє нове хвалилась. Розпустила її переді мною. Кумочка, та й годі. А любується собою, наче чорт писанкою. А ще знаєте, що я дочку своїх вихваляла? Що там за дочка? Та подивилась би ви на неї. Ні Богу свічка, ні чорту кошелька. А син такий гарний, як свиня в морпі. Ви знаєте, кожна лисичка свій хвостик вихваляє. Так її дочку збираються свати. Знаю, знаю. Вона ж мені навіть слова не дала сказати. Торохотіла, як ліс по глині. Знаєте, її довгим язиком тільки полу мускі лизати. А ви, кумочко, чули? Що? А, чула, чула. Але не тільки чула, ще й бачила, що Катерина не зугарна, не зварити, не спекти. А як почне щось розказувати, то по три дні над кожним словом дума, наче вона за нього гроші платить. Ну, прощавайте, Ганусю, наговорилася я з вами, тож хочу. Бо он же і Степан зі своєю стоїть, то побіжу ще трошки з ними побалакую та розпитаю, чи будуть звати тебе.